ви зможете зняти всі ці кадри. Потім там можна. Вже буде початок. Панове генерали, офіцери, сержанти, солдати, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Петро Порошенко. Шановні воїни, дорогі бойові побратими, для мене, як для президента і Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, почесно, важливо і приємно сьогодні в День Збройних Сил бути разом з вами, елітою українського війська, мужніми і сильними воїнами. Я тут, щоби вкотре подякувати вам за самовіддане ратне служіння вітчизні. Силою та волею, хоробрістю та мужністю, відданістю України аж до самопожертви, позначений ваш бойовий шлях упродовж 4 з надлишком років російської агресії проти нашої держави. Вже перший тиждень дії воєнного стану показав, наскільки це було своєчасне і правильне рішення. Вода дає нам можливість ще більше нарощувати бойову спроможність підрозділів Збройних Сил, укріплювати нашу оборону, перевіряти резерви, здійснювати передислокацію. До речі, збор резервістів, які тривають ці дні в областях, в яких діє правовий режим воєнного стану, продемонстрували високу готовність і бажання наших громадян стати на захист держави. До деяких військкоматів прийшло в 2, а іноді в 3 рази більше резервістів, ніж потрібно. З цього військового аеродрому зараз еліта нашого війська, підрозділи десантно-штурмових військ будуть переміщені на важливі в оборонному значенні напрямки і райони відповідно до затверджених планів. Як завжди, ви, десантники, відряджаєтесь туди, де найбільш важко, де є потреба вирішувати найбільш складні завдання, де без воїнів десантно-штурмових військ ніяк. Вітаю вас з Днем Збройних Сил України! Бажаю вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, добробуту, незламності духу та нових успіхів та перемог на благо нашої вітчизни. Слава десантно-штурмовим військам України! Слава! Слава! Слава Збройним Силам України! Слава! Слава! І слава Україні! Героям!